Двори, вулиці, поля, води, газопроводи розміновують на деокупованих землях рятувальники з Кропивницького. Мої колеги Олені Жекаловій розповіли, що після російського вторгнення торік довелося шукати ворожі міни, допомагаючи військовикам у Харківській, Чернігівській, Миколаївській і Донецькій областях. Наша знімальна група зафільмувала тренування рятувальників. Кропивничанин Олег Філіпов з 2020 року працює сапером. Він очолює піротехнічну частину служби з надзвичайних ситуацій в області. Розповідає, як минулоріч восени розміновував Харківську область після деокупації. Звернулася місцева жителька до нас і розповіла, що там проживали кацапи. Вивели на безпечну відстань людей і пішли. Я пішов попереду, ззаді мене йшов старший сапер. Тільки відчинили калітку, пішли в сторону огороду, там якась тропа була. Буквально зробили, ну, 2-3 кроки зробили, і якась біжить собака. Я в цей час бачу розтяжку, в падінні мені прийшлось кинути і засоби пошуку, і все таке інше, і телефон розбив. Хватаю собаку за задні лапи, щоб вона не зняла цю розтяжку. В цей момент, слава Богу, досвідчений був старший сапер, побачив гранату і теж в падінні зловив цю гранату. Ось. І коли ми вже там впевнили, що вже не буде там цих сюрпризів собак з таким іншим, ми побачили, що з правої сторони теж була розтяжка. Тобто нам повезло, що собака побігла прямо. Розповідає, працювали за 400 метрів від кордону з Росією. Проводили розмінування лінії електропередач, водогонів, газопроводу. Також виконували оперативне реагування на ті чи інші події, тобто якийсь прильот, якісь обстріли були. І також виконували заявки, звернення громадян. Нині на полігоні в Кропивницькому тренуються хлопці, які почали працювати саперами декілька місяців тому. Спочатку одягають бронежилет та захист для шиї, потім окуляри та шолом. Вага захисного спорядження – 20 кілограмів, говорить начальник піротехнічного відділення Андрій Ісаков. В такому спорядженні п'ятеро рятувальників шукають вибухівку. Так, ми знайшли протипіхотну міну. Кругової дії ураження. Дана міна випригує на 0,6-0,8 метра. Кругової дії ураження, тобто випригує, вибухає в радіус 25 метрів. Рятувальником працює з 2017 року, розповідає Андрій Ісаков. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив перепрофілюватись і перевестись до групи піротехніків, щоб допомагати розміновувати Україну. Каже, у відрядження на деокуповані території рятувальники з Кіровоградської області їздять по черзі. Нині продовжують розміновувати Харківську та Донецьку області. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.